Мої вітання всім, хто зараз з нами. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначає сьогодні Україна. Єврейська громада Тернопільщини постраждала чи не найбільше, повідомила заступниця керівника юдейської релігійної громади Тернополя Шмуель Левінець. За час окупації в області винищили понад 130 тисяч євреїв. Про це говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною кандидат історичних наук, доцент Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Оксана Ятищук. Вітаю вас. Доброго дня. У селі Петриків поблизу Тернополя вшанували загиблих під час Голокосту. Більше розповість моя колега Марія Котенко. Німецька влада, вони не рахувалися, хто це, маленька дитина. Бемалот, души, утхорі, кезохар, каракя, маскілі, ленішміт, ревовод, алфей, ізраїль, анашим, нашим, ватав, ше, кенехтарху, в, нішкату. 23 червня 43 року останні люди, які були в гетто, були розстріляні тут. Як кажуть, по висловах тих людей, кого ми ще застали, коли які були в Тернополі в той час, то останні розстріли були іменно отут. 16 євреїв спасли від Голокосту. Отже, насамперед хочу запитати, проти кого здійснювалася нацистська політика? Нацистська політика здійснювалася в основному проти євреїв і ромів. Але євреїв винищували більше. І ця політика була запроваджена в Німеччині на другому з'їзді нацистської партії. І в жовтні 1935 року вже був виданий указ про винищення євреїв. Було ціле положення, це 400 пунктів про геноцид власне єврейського народу. Хоча, як говорять вчені і взагалі в світі думка, що винищення, що геноцид це не було проти когось, це було проти всіх. Тому що це та трагедія, яка стосувалася кожної людини, незалежно якої національності була. А чому саме ця трагедія стосувалася кожної людини? Тому що ми живемо в полігамному суспільстві. У вас сусіди різної національності, у вас знайомі різної національності. І от уявіть стан людини, яка живе поряд з людиною єврейської національності. Вони одне одному допомагають, вони одне одного підтримують. І тут міняється політика, і ви, згідно того наказу, який були видані, ви повинні видати цю людину, навіть якщо вона... Ця людина просить вас про допомогу переховати, а ви розумієте, що тут на карту поставлено або життя ваших власних дітей і вашої сім'ї, або життя ваших друзів. От така дилема. Як ви думаєте, легко її розв'язати? Угу. Це люди, з якими, ви знаєте, от правду кажуть, що деколи сусіди ближче, ніж родичі. А тут вам треба вирішувати. Чим ви будете ризикувати? Як реалізовувався план винищення євреїв? Ну, як я вже сказала, що в 1935 році був прийнятий закон, який став фактично юридичним, і згідно цього плану йшло декілька етапів. Спочатку це позначення, всі євреї мали носити окремі значки, зірку Давида. Далі це була депортація, обмеження в правах і юридичних, і господарських. Євреям не дозволяли їздити в транспорті. Спочатку це стосувалося тільки нацистської Німеччини, ну, а потім по мірі захоплення інших держав це вже стосувалося, зрозуміло, і тих держав. От. Було запропоновано навіть добровільна депортація. Хто встиг, той встиг, але більшість не встигли виїхати.
І останнім таким етапом це було гетто і масове знищення. Ну, я ще хочу сказати, от єврейські вчені кажуть, що під час Другої світової війни було винищено стільки євреїв, що навряд ли чи вже до тієї цифри зможуть дійти, що не поповниться цей генофонд. А згідно досліджень вчених, це в світі був знищений кожен третій єврей, а в Європі кожен другий. От, коли прийшли нацисти до влади, то було сказано євреям, значить, здати свої приміщення, що їх просто депортують в інше місце. І люди, вони мали поприбирати в квартирах, здати домашніх тварин, перекрити газ, воду, світло і здати ключі від своїх помешкань, де зазначена адреса і хто проживав. І люди надіялися, що це вони здають з часом, щоб повернутися, що це тимчасове явище. Ніхто не здогадувався, що ніхто вже нікуди не повернеться. От. І хочу ще сказати те, що в Європі, в кожній країні по-іншому проходила оця і депортація, і взагалі винищення. Наприклад, Фінляндія і Данія відмовилися видавати євреїв нацистам, і вони їх при можливості, скільки могли, повивозили в Швецію, яка була нейтральною країною, і таким чином вони своїх мешканців, своїх жителів вони спасали. Рятували. А чи відомо, яка кількість проживала євреїв на Тернопільщині, в яких районах, можливо, найбільше? За даними історії Голокосту України, на Тернопільщині, на теренах Тернопільщини було знищено 162 403 євреї. А Круглов в енциклопедії Голокоста стверджує, що на Тернопільщині проживало 125 тисяч євреїв, і в тому числі в самому Тернополі 16 тисяч 700. І майже таку саму кількість, яка проживала в Тернополі, 17 тисяч, називає Шуцман, відомий єврейський історик, який досліджував, власне, Тернопільщину часів Голокосту. Загалом порівняно з іншими регіонами, Тернопільська область, у нас багато проживало? Так, у нас багато проживало. Ну, я можу сказати тільки, наприклад, згідно впровадження нового німецького порядку, тобто Голокосту, і по архівних даних від 20 липня 41-го року, жертвами убивств в цей період в Тернополі стали більше ніж 4,5 тисячі євреїв. На той час, в другій половині липня, німці провели каральні експедиції, так звану першу хвилю, тобто перші хвилі були винищені в основному єврейська інтелігенція. Це було в Кременці 300 жертв, Вишнєвець 40, Хоростків 30, Микулинці 18. Далі в серпні в Бучичі 60, Чортків 90, Збараж 72 особи, в Бучичі 350, Бережани – близько 600, Хоростків – 147, Козова – близько 500. Після того друга хвиля в Чорткові – близько 200 було знищено, у Зборові – так само приблизно 200 осіб було. І у листопаді в Заліщиках було вбито 600 євреїв, в Бережанах – 1000. І загалом за 1941 рік на території області було знищено 12,5 тисяч євреїв. І з них більша частина, 9 тисяч, це лише в липні. Це перші місяці війни тільки. А якими способами їх знищували тоді? Їх знищували, на той час просто їх розстрілювали. Їх розстрілювали, а вже пізніше їх вивозили євреїв в табір в Бельжиц, і в Бельжиці вже в газових камерах їх знищували. А які місця нацистського контролю були на Тернопільщині? Ну,
Це по гетто вони були. От в Тернополі територія гетто була розміщена в межах, от де вулиця Костюшко, а там було єврейське гетто. Їх зганяли всіх туди, а вже після того, ну, частина була, брали на роботи. Трошки пізніше були створені табори праці. От, а в більшості брали, ну, напевно, завдяки юденратам, які були створені, ну, майже в всіх областях, в всіх районах. В Тернополі був на початку липня створений юденрат. На обслуговуючій праці нацистам. Але в більшості їх накопичували, потім вагони і відправляли в Бельжиць. А в Бельжиці вже... Табори примусової праці існували і в нашому регіоні? Так, так. Згідно архівних матеріалів, всього на Тернопільщині впродовж 41-42 року працювало 11 таборів примусової праці. Ну, так само в цих таборах були різні умови праці. От в Ягільниці був табір для примусової праці для жінок-єврейок, які допомагали у вирощуванні сировини, яка була замінником каучуку і вважалася стратегічним матеріалом. От, то там жінки навіть туди і хотіли з гетто попасти туди, тому що там трошечки були слабші такі, ну, не можна сказати слабші вимоги, але більш поблажливо до них ставились. Там краще було харчування і при великому, там можна було вийти, їх трохи підтримували місцеві жителі і навіть були випадки, коли звідти можна було втікти, що фактично було неможливо з гетто зробити. От. І ще от такий один момент, що я згадала з юдендрати, хотіла згадати, коли в Тернополі організували юдендрати, було викликано 12 євреїв, інтелігентів місцевих для от, власне, організації юдендрату. І ці 12 євреїв, вони відмовились, їх розстріляли. Після того було скликано ще 40 представників інтелігенції єврейської національності. Так само їм запропонували, сказали, що от створені денрати, хто за що має відповідати, яка робота має бути. Ці 40 чоловік так само відмовилися працювати з фашистами. От, і їх так само розстріляли. І вже третю групу призначили, просто призначили, і єврейська община вирішила, що краще, можливо, працюючи з німцями, вони зможуть допомогти. І, в принципі, воно так і було, що деколи попереджали про облаву, деколи попереджали про які йшли чистки час від часу. Ні, оце питання, яке до сих пір історики суперечливе. Юденрат – це позор єврейської нації, чи це таке все-таки була допомога? Як на мою думку, це була допомога для того, щоб хоч якось допомогти своїм близьким, знайомим. Ми маємо відеоматеріал зі спогадами в'язнів табору Аушвіц. Давайте переглянемо, потім повернемося. Концтабір був жорсточайший, Боже, жорсточайший голод, холод і непосильна фізична праця. А я вижив, тому що я був молодий, а такі, хто був старший, всі загинули. –
Онуфрі Дудок опинився в нацистській Німеччині в 1942 році. Закінчивши сільську школу, він працював на торфозаготівлі поблизу Львова. Нацисти забрали його прямо звідти, посадили на потяг і відправили на примусові роботи до Нюрнберга. Можливо, він би і не опинився в концтаборі, якби одного дня без дозволу наглядачів не пішов на пошту відправити листа батькам, які не знали, куди саме подівся їхній син. Його затримало гестапо Нюрнберга, згодом відправили до концтабору Флоссенбюрг. Ось опис особистих речей, які він мав при собі. Шапка, штани, сорочка, взуття, робоча куртка. В німецьких архівах зберіглися усі дані про в'язня з тодішньої Галичини. Він значиться робочим під номером 166557. То номер, то лагер, то твоє ім'я і отчество. Я щось кілька разів дістав подвечі на гаїв, що за першим закликом я не відізвався, що як вдарить, то страшне, страшенний бій. Усього Онуфрі Дудок пережив три нацистські концтабори. Спогади про минуле часто доводять його до сліз. Іноді він вже не може згадати те, що ще недавно розповідав дружині Галині. З Флоссенбюрга Онуфрі потрапив до концтабору Аушвіц-Біркенау в польському містечку Освенцім. Мені вже нічого не треба було. Я чекав от-от, аби згинути. Він там спалитівся. Ось. Одночасно з Онуфрієм в Аушвіці в іншому бараці була ось ця дівчинка. На фото їй не більше 3 років. Дитину привезли потягом з Мінська і відправили в дитячий барак для медичних досліджень. Маля зробили примусовим донором для німецьких солдатів. У мене 3-я група. Це не дуже... Ну, така, яка розповсюджена. Да, активна, яка далі. Це 1-я група, там дітей забирали і викачували всю кров. Нині вже 84-річна киянка Анна Стрижкова все ще достеменно не знає ані справжню дату свого народження, ані звідки вона, хто її батьки та навіть імені, яке їй дали при народженні. Після звільнення концтабору деяких дітей доправили до Києва. Та медична комісія встановила, що Ані на той момент було 4 роки. Від смерті через виснаження її врятували прийомні батьки. Аби покращити стан дитини, щоб вона хоча б почала ходити, мати віддавала їй свою кров 4 рази. Звісно, життя в таборі Анна Михайлівна заледве пам'ятає. Натомість у пам'ять назавжди врізалось те, що задавало найбільшого болю – шок від того, як набивали номер на руці. Обличчя тих, хто знущався над нею. Ночами я кричала, бо часто мені ночами снилась наша, ну, як їй сказати, надзирательниця, чи як вона там, да? Яка водила нас на забор крові. І якщо бачила білі халати, я почала десь так, десь кудись забитися. А мама потім каже мені, що ну, якщо ти лякаєшся, так кричи. Я кажу, ні, кричати не можна, буду бити. У радянські часи в родині про концтабір не говорили. Усвідомлювати, що з нею зробили в дитинстві, Анна Михайлівна почала після закінчення інституту. Вона стала мікробіологом. А потім вже у 1989 році, коли на пострадянському просторі почали піднімати тему в'язнів концтаборів, Анна Михайлівна почала збирати про себе інформацію. Втім, і сьогодні вона нічого не з'ясувала про своїх справжніх батьків. Онуфрія Дудка в Україні вже давно не запрошують на уроки пам'яті. До нього не заходять львівські школярі, як це було раніше. Натомість запрошення регулярно надходять з-за кордону. Онуфрій, каже його дружина, живе поїздками до концтаборів. Попри свій вік, він, зокрема, обов'язково відвідує Аушвіц 27 січня, у день річниці звільнення концтабору радянськими військовими у 1945 році. Чи маєте ще додаткову інформацію про табори смерті на території Польщі? Ну, я хочу сказати про остаточну зачистку таборів, гетто. Це кінець 42-43 рік.
От коли вже ситуація на фронті змінилася і треба було абсолютно знищити всіх, хто мав якийсь до того так, якийсь стосунок, і хто міг десь потім якісь претензії пред'явити. То пішла масова зачистка єврейського населення. На Тернопільщині, от доповідна записка від 30 червня 43-го року, від 30 червня Кацмана, такий Кац східного регіону, який був, який писав в цій доповідній записці, що на кінець червня 43-го року було виселено 454 328 тисяч євреїв. Залишилося ще 21 166 євреїв. Всі вони скоро будуть ліквідовані. Тобто після того, як пройшла вже зачистка, фактично єврейського населення не залишилося. От, залишилися ті, яким вдалося десь переховуватися, яким допомогли. От, були випадки, коли молоді хлопці євреї втікали потім, десь приєднувалися до загонів партизан, такі випадки так само є. Але в більшості випадків тільки спаслися ті, яким допомогло місцеве населення. Тобто врятувалися євреї лише у поодиноких випадках? Так, у поодиноких випадках. От, хоча зразу при можливості дуже багато з тих, хто уцілів, виїхали за кордон. Що відомо про те, як допомагали от українці своїм сусідам, євреям? Дуже багато є відомостей таких, і дуже багато є праведників миру, тобто це ті люди, яких ізраїльське посольство визнало як тих, хто допомагали. Це має бути підтвердження тих євреїв, які вижили в ті часи. І по Тернопільській області в нас так само досить значна кількість є праведників миру. Це ті люди, які, я вже казала, не дивлячись на те, що чим це могло закінчитися, вони все-таки давали притулок єврейським сім'ям, єврейським, особливо єврейських дітей багато спасали. Ну, ви всі знаєте про Шептицького, митрополита Шептицького, який забрав майже більше, ніж 200 єврейських дітей до себе в монастир, потім видавав їм метрики, що в них хрещені, дуже багато він спасав. От, як німий укір в цьому всьому, ми знаємо приклад Януша Корчака, от, який не лишив, хоча йому пропонували лишати дітей, от, його не розстріляють, він з дітьми пішов в газову камеру. От, але це є чисто людський фактор. Знаєте, я коли працювала в архіві, я навіть знайшла такий документ. Здається, це був Бучицький район, коли німецький офіцер, проживаючи на квартирі, яка складалася з 5 членів сімей, він прекрасно бачив, що їсти вариться набагато більше. А виявляється, що на горищі переховувалася єврейська сім'я 7 чоловік. І от уявіть, він бачив, що це. Але протягом 2 років він робив вигляд, що він нічого не бачить. Ну, це людський фактор. От, але те, що це трагедія, усього людства, це таке правда. От, коли, щоб відчути це, це дійсно треба приїхати в табір смерті і подивитися. Коли ми були в Майданику, ви знаєте, тут навіть сама природа десь, ну, не можна так сказати, підігрує ситуації. От, коли ми під'їжджали до Майданика, сонячна погода, не дивлячись, що грудень місяць, але дуже тепло, сонячно. І нам говорять, перед тим, як заходити, одягніться тепло. Чого одягнутися тепло? Ну, ми приходимо на територію, там настільки пронизливий вітер, і оце вороння, яке літає. І пройтись по цим всім баракам, ви розумієте, після того виходиш і думаєш, Господи, ще я на щось нарікаю, на якісь проблеми. Та люди добрі, та ніяких проблем. Оце пройти по цьому, от я зараз вам розповідаю, і по мені аж мурашки, коли це все згадуєш. Тому що
так розповідати, це просто, ну от розповідаємо, ну да, можемо показати якийсь матеріал. Але якось воно нас не стосується це. А коли ти пройшов по всіх цих бараках, зайшов в газову камеру, подивився, і це дуже важко. От, і це потрібно вивчати хоча б для того, щоб це більше ніколи, борони Боже, не повторилося ніколи. І на завершення нашого ефіру ще хочу запитати, який був план нацистської Німеччини проти України? Українців. Українців так само винищували дуже багато, але в основному це були політичні погляди. По етнічній ознаці українців не відстрілювали, а євреї, власне, за етнічною приналежністю відстрілювали. От. Але стосовно політики фашистської Німеччини українців, це мала бути рабсила, яка обслуговувала арійську націю. Це... Там було чітко визначено, яку кількість населення треба залишити, скільки знищити, і тільки тих, які потрібні для потреб там господарських. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з кандидатом історичних наук, доцентом Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Оксаною Ятищук. До зустрічі.